Будемо жити на злості. Подяки, нагрудні знаки та грошові виплати у розмірі 400 гривень. Так, у День ліквідатора, який в Україні відзначають 14 грудня, міська влада привітала рівнян, які працювали у зоні відчуження. Ці люди, вони своїми серцями, своїми життям, своїм здоров'ям гадость в себе вбрали, як губка. І припинили розповсюдження цього автономного звіра. Ми відзначали 26 квітня, але 26-го, це ж не свято, це початок біди. І вже це наше стало законне свято. На обліку в Рівненській тергромаді перебуває більше 3,5 тисяч постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Майже 8 сотень з них – це ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля, який знаходиться на розі вулиць Петлюри та Мазепи, учасники аварії сьогодні не збиралися, оскільки там триває реконструкція. Присутні сподіваються, що роботи встигнуть завершити до 26 квітня. Що це таке для чорнобильця? Це місце, куди ти можеш прийти. Воно єдине. Там це не важливо, що воно знаходиться в Рівненській області, але там частинка Чорнобиля, атомної, всього. Ця частинка – це наш. Роботи тривають. Я щиро сподіваюся, що попри все, максимально швидкий термін, ми закінчимо роботи по реконструкції пам'ятника, і там все буде добре. Вартість реконструкції, згідно з інформацією на сайті «Прозоро», становить майже 1 мільйон гривень. Роботи мали бути завершені в грудні цього року. Проте через коригування проєкту затягнулися. Головне, що нам було це якісно, щоб не було стидно перед людьми. Тому що я вам скажу так, я був той пам'ятник, який був, він гарний. Композиція, це все, але вже арматура наверх повиступала, коски відвалювалися. Щодо підтримки постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, то, як розповів керівник міського департаменту соцполітики Сергій Черні, з міського бюджету на це виділяють орієнтовно 200 тисяч гривень в рік. Кошти, з його слів, йдуть на виплати до пам'ятних дат та на підтримку громадської організації. Ми оце до цих свят, не до свят, а до цих пам'ятних дат виплатили 118 тисяч з міського бюджету. Це одноразові виплати. Тобто, і крім того, до кожної грамоти подяки також виплачується сума 400 гривень. Це невеликі, це одноразові виплати, тому що в основному вони отримають з державного бюджету. Цього року з державного бюджету, зі слів Сергія Чернія, на оздоровлення, харчування та інші виплати постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС з Рівного було виплачено більше 15 мільйонів гривень. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.